No, pani Nino, my dużo cieszymy się, że wy tu jest z nami, bo my zawsze tak razem, my tak jak od narodzina. Tak. No i my dużo cieszymy się, że wy tu przyszli do nas, że my każdego dnia my je tu razem, molimy się, śpiewajmy, spożywajmy wieżu. No i tak. Jak to wam? Я лишилась одна і дуже дякую, що Владика взяв і сестри до себе. І мені було дуже добре, як у своєї родини. Я після інсульта я не можу розмовляти гарно. Як можу, так і вам кажу. Я дуже-дуже вдячна. Владика, я дуже добре до мене відносився, сестри. І я отримала такий затишок, що я навіть вдома Так навіть вдома не почувалася. Не почувалася вдома, як тут у Владики. І разом молимося, щоб кожного дня, да, щоб весни війна. Огня і війна не було. Швидко закінчилася, правда? Да. Співаємо в каплиці. Так, обов'язково. Так, святий Боже, гарне. Святий кріпкий, да. Святий безсмертний, помилуй нас. Да, помилуйся. Так же дуже дякуємо. Дуже дякую, дуже дякую. Ми також тішимося, що пані Ніна є з нами, що ту і тішимося її присутності. Да. Так же всього доброго. Дуже дякую вам. Дуже дякую. Ну, нема за що.